Спецоперація «Штурм» у Києві. В ці хвилини триває зачистка Майдану. Це забиття в студії Олександр Мозговий. Отже, саме зараз відбувається те, що в що після вчорашньої зустрічі президентів України повірити важко, але... Рівно о першій ночі спецназ пішов на штурм Майдану. Ось ви бачите пряму трансляцію звідти. Цю картинку зараз одночасно показують усі провідні телекомпанії світу. Поки спецпризначенці разом із бійцями внутрішніх військ продовжують метр за метром відбивати в протестувальників головну площу столиці, незважаючи на це, прориваючи блокпости даївців, кияни масово з'їжджаються на Майдан. Від початку штурму кількість людей там зросла щонайменше в 10-ро, і станом на цю хвилину протестувальників за приблизними оцінками вже понад 30 тисяч. Люди в соцмережах активно обмінюються номерами телефонів та інформацією про своє місце знаходження, щоб підвозити одне одного до Майдану. Тож, ситуація розпалюється, і все це на власні очі бачить наш кореспондент Андрій Кузаков. Андрію, язик не повертається казати тобі доброго ранку, просто здрастуй, отже, тобі слово. Вітаю, Олександре. В даний час на Майдані зачистка зупинилася. Дійсно, люди підтягуються до Майдану. Зараз зі сцени лунають заклики про те, щоб люди підтягувалися з усіх кутків Києва, а також з усіх кутків України. Тому що якби до останнього часу відбувалася зачистка Майдану. І зараз вже зі сторони Інститутської, а також з боку Хрещатику прибрали намети і прибрали там барикади. Зараз там стоять один напроти одного «Беркут» та протестувальники. Це все почалося о першій годині ночі. Спочатку пішов «Беркут», далі внутрішні війська. Відтисняли людей від барикад, і комунальні служби та МНСники розчищали ці барикади. Те саме відбувалося на Хрещатику. Зараз люди підтягуються, і все ми можемо звернути увагу, що от люди йдуть, їх все більше і більше. Олександре. Андрію, зрозуміло, ми ще зв'яжемося з тобою протягом випуску. Перша інформація про те, що буде штурм, з'явилася на сайті Батьківщини за 2 години до початку спецоперації, близько 11-ї вечора. Повідомлення супроводжувалося закликом до киян прибути на Майдан та своєю присутністю посилити його оборону. Про те, як усе розпочалося, в сюжеті Оксани Муляр. На Майдані активно готуються до штурму. Про те, що він почнеться о першій, тут знають заздалегідь. Більш надійно укріпляємо наші барикади. Близько першої до барикад під'їжджають довійнові автобуси зі спецпризначенцями та карета швидкої. За кілька хвилин у бік Майдану вже йде колона бійців внутрішніх військ. Бігом, бігом, бігом! Заскочити зненацька мітингарів не вдається. Під натиском протестувальників військові відступають. Зараз на вулиці Інститутській стоїть за 1500 бійців внутрішніх військ. Барикади їм прорвати поки не вдалося. Ось ми бачимо перші шерензі. До них вийшли народні депутати. Вони сподіваються завдяки депутатській недоторканності стримати штурм. До обранців виходить державний виконавець і зачитує рішення суду від 9 грудня. Щодо блокування будь-який спосіб тротуарів, пішохідних переходів, автомобільних доріг, в тому числі і шляхом розміщення на проїжджій частині різних предметів. Після цього у перші ряди виходять беркутівці, відтісняють народних депутатів та щосили штурмують барикаду. Тим часом беркутівці проривають оборону з боку Європейської площі. Там спалахує намет. Блокпост біля КМДА силовикам здають без спротиву. Туди одразу під'їжджають комунальні служби та зносять барикади і намети. Мітингувальники гуртуються біля мерії, поливають правоохоронців із бранспойтів. Зі сцени страйкерів закликають збиратися на Майдані. Туди ж зі всього Києва стікаються все більше нових пікетувальників. Я закликаю киян. Тільки в єдності наша сила. Силовики вже потрапили на територію Майдану Незалежності. Поки що стоять, нікого не чіпають. Як бачимо, залишилася остання барикада з боку Інститутської. Саме тут найжорсткіший опір. Силовики поступово розбирають барикаду. Зрештою, правоохоронці та мітингувальники тиснуть стінка на стінку. Кийки правоохоронці поки не застосовують, лише пускають димові шашки. Хто саме, не зрозуміло. Оксана Муляр, Наталя Нагорна, Андрій Кузаков, Олександр Сафронов. Інформаційна програма «Савиті». І ми повертаємося на Майдан Незалежності. Там чатує наш кореспондент Андрій Кузаков. Андрію, тож як розгортаються події зараз і чи підтверджується інформація, що до постраждалих не можуть під'їхати швидкі?
Насправді швидкі можуть під'їхати, але не на саму територію Майдану, а до тих барикад, які там є. І, до речі, після тієї зачистки, те, що нам стало відомо, що було близько 10 постраждалих людей. Були постраждалі як з боку міліції, так і з боку самих протестувальників. Однак всі травми виникнені за рахунок цієї давки, яка там відбувалася. Велика кількість людей знаходилась там. Вас спецзасоби не застосовували? Поки що не було, тільки щитами били по обличчю. Ну, це могло розрубати обличчя людині, але дубинки вони поки я не бачив особисто. Ну, я думаю, зараз це призведе тільки до того, до ескалації конфлікту, що люди побачать це по телебаченню. Тобто, якщо тут проллється кров, то далі перейде до гарячої фази. Мені нічого поки сказати. Є. З обох боків? З обох боків. Які травми? Середнього та легкого ступеню важкості. А що саме травмоване, розкажи? Голова, грудна клітка, давка. Також от остання інформація, кажуть, що там от біля будинку профспілок, де була також невеличка сутичка з міліціонерами, також постраждала людина. І зараз стане також лунають заклики, куди можуть під'їхати машини, де відкрито. Це все Михайлівська і з боку Європейської. Олександра. Андрій, дякую тобі. З Андрієм Козаковим ми ще зв'яжемося наприкінці випуску. І знову з нами вийшов на зв'язок кореспондент Андрій Козаков. Нагадаю, він перебуває в центрі подій на Майдані. Тож, Андрію, чи з'явилися там хтось з політиків, зокрема тих, які закликали людей виходити на вулицю? Олександра, тут лідери опозиції були з самого початку, коли почалася зачистка. Вони, коли відбувалися самі сутички, вони знаходилися на сцені і якби говорили, що проти цього всього те, що відбувається. Однак під час однієї із конфліктів Віталій Кличко з мегафоном вийшов і просив зупинити Беркут. І от чи то Беркуту дали команду, чи то його мегафон вплинув. І все-таки зупинилося. Відповідно, якби потім спілкувалися лідери опозиції з журналістами і висловлювали своє незадоволення тим, що відбулося. Олександр. Андрію, дякую. Залишаємо тебе на Майдані. Будемо чекати від тебе нових повідомлень у наступному випуску «Событий о 9-й».